півдні учасники акції зібралися біля Хортицького музею Запорозького козацтва. Через вологу лютневу землю вирішили підніматися на найвищу точку Хортиці незвичним маршрутом – крутим схилом, а пройти Тарасовою стежкою і далі вгору зійти положистим схилом. Разом із матусею вперше піднімався на курган п'ятирічний Макар Волобуєв, у якого 3,5 років тому виявили онкохворобу. Хлопчик переніс 2 операції та 6 сеансів хіміотерапії. Ми 3,5 роки в ремісії, ми щасливі. Ми зараз в ремісії, щасливі і насолоджуємося життям. І всім, хто зараз лікується, можемо сказати, рак – це не вирок. Головне – боротися і не впадати у відчай. І дуже важлива підтримка з боку небайдужих людей – моральна та фінансова. Ми перемогли спільними зусиллями. Макарчик зараз відвідує дитсадочок, ходить на секцію тхейквондо. Він дуже активний, непосидючий, веселий та життєрадісний. Ніби нічого страшного і не було в нашому житті. Звичайно, він нічого не пам'ятає, і я радію тому, що все відбулось у такому віці, коли він ще нічого не усвідомлював. Пухлину на нирці, котру виявили у 2018 році під час обстеження в дитячій поліклініці, лікували і 6-річна учасниця акції Уляна Заїка. Сьогодні разом із батьками дівчинка також вперше піднялася на Хортицький курган. Ми проходили курс хіміотерапії. Ми пройшли курс хіміотерапії, потім зробили операцію, потім продовжили хіміотерапію протягом 8 місяців. Було складно, але зараз все добре. З травня минулого року ми в ремісії, перебуваємо під доглядом лікарів, ходимо в школу, незабаром завершимо 1 клас. Учасник акції, 17-річний бердянець Руслан, пережив у дитинстві гострий лейкоз. Каже, приїхав сьогодні на Хортицю на запрошення тих, хто багато років тому допомогли родині у скрутний час. За рік по досягненню повноліття планує пройти повне медичне обстеження, а поки дозволяє собі неважкі фізичні навантаження. Потрапив до лікарні, потім мене перевезли до Запоріжжя. Пам'ятаю тільки, як мене з маминих рук забирали в реанімацію. Зараз зі здоров'ям начебто все нормально. Я навчаюсь на 2-му курсі Бердянського державного педагогічного університету на економічному факультеті. У нас велика родина, 6 дітей. У мене 2 братика – Вітя та Кирил, і 3 сестрички – Рита, Ліза та Анюта. Анюта зовсім маленька, їй 1,5 рочки, а все решта – школярі. Така собі багатодітна родина. Мета цієї акції – в першу чергу надихнути дітей, які зараз проходять лікування, на те, що це хвороба і потрібно з нею боротися. Ніщо так не надихає, як приклад таких самих дітей, які вже пройшли це лікування. Сьогодні з нами були діти і молоді люди, яким вже за 20 років, які навчаються в університетах, в коледжах, які працюють і живуть звичайним життям. Звичайно, що деякі наслідки цієї хвороби не зникають, але все одно вони живуть, вони щасливі, вони і самі вони щасливі, і їх родини щасливі теж. І це вже 3-я акція, яка стоялася у місті Запоріжжі. Перша була у 2011 році. Ми дуже раді, що деякі з тих, хто був на акції 2011 року, сьогодні теж на Хортиці. Але таких людей набагато більше, декілька сотень. Насправді, ми не змогли всіх пригласити сюди, тому що це Запорізькій області. Так, Запорізькій області. Для багатьох це дуже важко підіймати в пам'яті ці спогади, хтось не зміг приїхати. Тобто цих людей дуже багато. І взагалі процент виліковності дітей, він постійно збільшується, по багатьом захворюваннях це більше, ніж 90%. Організатори заходу висловили надію, що символічним сходженням на Хортицький курган привернуть увагу всіх небайдужих людей до проблем онкохворих українських дітей, котрі потребують як психологічної, так і матеріальної допомоги. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.